У матчі за Суперкубок Дніпропетровської області з пляжного футболу на піщаному майданчику парку Сагайдак, більш відомому пересічним мешканцям міста як Воронцовський, зійшлися дві кращі команди за підсумками минулого сезону «Дніпровський Витязь» і «Нам». У такий спосіб їхній поєдинок став прологом і відкриттям нового, старт якого запланований на початок серпня поточного року і з яким в Асоціації футболу Дніпропетровської області пов'язують небезпідставні надії на відродження колишньої слави і гарних традицій цієї гри на теренах нашого мегаполісу. Адже були часи, коли Дніпровський вибір завойовував бронзові нагороди Ліги чемпіонів Євро Віннерс Кап, був одним з лідерів вітчизняного пляжного футболу, а у самому місті проводилося безліч різноманітних турнірів і змагань. Стимулом для подальшої популяризації гри мало стати зведення сучасного і чи не єдиного у державі стадіону з пляжних видів спорту на базі комунального підприємства «Молодіжне творче об'єднання» Дніпровської міської ради. Втім, у грудні виповниться вже 5 років споруді, яка цілком заслужено кваліфікувалася до категорії довгобудів. Зрештою, як би там не було, природнім піском щедро застелене узбережжя Дніпра, а значить, чемпіонату бути. Уже в эту субботу стартует чемпионат. Сейчас идет доукомплектование участников. И мы надеемся, что чемпионат 2021 года станет еще интереснее, еще более захватывающий, еще больше болельщиков мы увидим на трибунах, чем в прошлом году. Уровень хотелось бы поднимать, потому что есть толковые ребята, есть толковые команды, в которых есть толковые ребята. И хотелось бы, чтобы эти ребята куда-то ездили, получали больше опыта, молодые в первую очередь. Вот. И чтобы развивался пляжный футбол в Днепропетровске. Он как-то стал на одном уровне и стоит, и вверх не идет. Хотя, конечно, хотелось бы, чтобы було получше. Щоб підвищити градус і стерпинути інтригу майбутнього сезону, Асоціація футболу Дніпропетровської області запросила взяти участь у якості експерименту до проведення звітного матчу партнерів, якими дружньо спільно виступили президент футбольного клубу «Енергія Дніпро» Євген Іванов та власниця кав'ярні «Have Coffee» Катерина Убірія. І, здається, меценатам сподобалася справа, до якої вони долучилися. Мне все понравилось, ребята действительно красиво играют, хотя раньше пляжный футбол не воспринимала, но сейчас мне понравилось, поэтому ребята молодцы, будем стараться помогать дальше. Що стосується безпосередньо самого поєдинку, то в ньому очікувано боротьби не вийшло, адже не тільки сьогодні, але і протягом минулого року на майданчиках з пляжного футболу регіону повністю домінував Дніпровський Витязь, і хоча їхні земляки-суперники з НАМУ, які дали назву своєму колективу від заголовних букв власних імен і намагалися, як мені чинити опір, але не більше. Воїни, які належать лідеру, грали першим номером, десь навіть трохи статечно, для свого задоволення і в підсумку відсвяткували перемогу, яка сумнівів ні в кого не викликала, ще до стартового свистка. Гра так сложилась, як ми бачили, вони грали без замін, і це дало свої плоди вже к концу гри, коли ми були свіжі, і тому могли дозволити собі вже десь побалуватися, розслабитися. Спасибо ребятам за игру, за, где-то на голову, где-то на полголовы на голову мы были чуть сильнее этой команды, было видно. За счет коллектива, потому что мы уже не первый год участвуем. Поэтому вот так вот и получился итоговый счет, наша победа. Хотелось бы, конечно, и первое место, но для начала, не буду говорить, что мы играли без замен, для начала мы, пацаны, молодежный коллектив, играли неплохо, всегда можно было выиграть, но... Получили, що получили. Впереді сезон, впереді гра також буде. Можемо реванш зіграти. Після слів подяки і привітань на початку стислої урочистої церемонії нагородження з уст віце-президента, виконавчого директора Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослава Дерев'янка, організатори матчу за Суперкубок першими вшанували арбітрів поєдинку Максима Тютєрєва та його старшого і значно досвідченішого колегу Володимира Головка, після чого відзнаку учасника фінальної зустрічі отримав капітан команди «НАМ» Максим Ковальов. А апогеєм святкування традиційно було вручення головного трофею міні-турніру – красення Суперкубка Дніпропетровської області, володарем якого став Дніпровський Витязь, дійсно найсильніший на сьогодні колектив на піщаних пляжах регіону.